Подібні питання виникають, як розповідають фахівці, через невідповідність законодавства. Його ще треба узгоджувати. Але громадам потрібно працювати. Тож спілкування на семінарах з досвідченими фахівцями допоможе кадровикам та юристам ОТГ знайти відповіді на багато питань. На теперішній час, по-перше, є кадровий голод в громадах, оскільки деякі посади, навіть юрисконсультів, не заповнені в громадах. І є потреба роз'яснити окремі положення закону про службу в органах місцевого самоврядування і роз'яснити окремі норми Кодексу адміністративного судочинства. Юлія Гладка – фахівець з кадрових питань Баштанської ТГ. Громада молода, але є найбільшою в області. Потрібно оформити на керівні посади понад 20 спеціалістів у різних населених пунктах. В нас дуже молода громада і дуже молодий кадровий потенціал. Сьогодні в нових реаліях законодавства нам необхідно покращення і підвищення рівня свого самонавчання, самовдосконалення, тому що дуже багато нюансів у законодавстві, в тому числі і у зв'язку з прийняттям закону про державну службу. Роз'яснювати законодавство організатори запросили спеціалістів, які працюють в органах місцевого самоврядування та судочинстві. Олена Сідова не тільки очолює роботу з кадрами в обласній раді, а й викладає в Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Я би хотіла поспілкуватися в першу чергу, поділитися своїм досвідом роботи, що стосується кадрової роботи, тому що на сьогоднішній день не у всіх об'єднаних територіальних громадах є фахівці з кадрової роботи. Тож спікери консультували учасників, як вирішити кожне окреме питання, чи то призначення на роботу, чи то встановлення рангу держслужбовця. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.